Доброго дня. Ми тут з Олександром не просто так зібралися. Ми запускаємо нову рубрику «50 питань». Перший герой нашої рубрики буде Орест. Ми будемо задавати йому різні питання, а звичайно, вони більш будуть стосуватись агро, але ми можемо задавати абсолютно різні питання, навіть особистого характеру, але звичайно, геть таких, скажімо так, в рамках це має бути. Тому ми хочемо, щоб ви нам допомагали зараз створити цю рубрику. Які питання б ви хотіли задати Оресту? Орест, скажи, межі дозволено, що ти можеш задавати, що не можна. Що хочете, все задавайте, а ми там якісь що відкоректуємо. Ви пишіть в коментарі, якщо б ви хотіли запитати Ореста, і ще нас дуже хвилює одне питання. Обов'язково пишіть, кого ви хочете бачити наступним героєм після Ореста. Дякуємо, будьте з нами. Підписуйтесь, ставте лайк. Хлорукам, що пахнуть хлібом, знаходимося ми на зимовому ріпаку і зараз проводимо розкидання мінеральних добрив, а саме вапняно-аміачні селітри, і вносимо в нормі 140 кг на гектар. Для чого ми вносимо вапняно-аміачну селітру? Тому що були коментарі, питали люди, чому ми саме вносимо вапняно-аміачну селітру. Ми там про це, бо у нас відео, ми розміщали над цим, так сказати. І зараз хочемо вам розказати про систему живлення трошки на ріпаку. Що ми робимо? Ми вносимо сульфат амонію в нормі 140 кг, ми внесли перед зимою, перед Новим роком. Зараз ми вносимо вапняно-аміачну селітру, також у нормі 140 кг. Воно менш концентроване, ніж аміачна селітра, але за ефективністю набагато краще вапняно-аміачна селітра. Саме тому, що в її складі вміститься кальцій та магній. Це такі два незамінні елементи живлення для рослини, які впливають на структуру ґрунту, також калій дуже сильно впливає. Тобто це саме агрегатний його стан. Тобто формується через кальцій у нас сам ґрунт. Структура ґрунту. Магній – це незаємний елемент живлення для фотосинтезу рослини. Фотосинтез – це наше все, тим більше на ріпаку, після того, як він вийде з зими, він должен швидко очухатися і почати рости. Також немаловажливо, що будуть вже нові листя, які будуть насичені саме цим елементом, завдяки тому, що ми зараз його внесемо, і він поступово у нас також впитається в ґрунт і зв'яжеться з ґрунтово-збірним комплексом. Після того, як ми внесемо вапняно-аміачну селітру, також ми будемо проводити підживлення касом. Кас ми вносимо там 140-130 кг на гектар. Я думаю, що це буде незабаром. Ми вносимо, не боючись це, тому що вже проекспериментували, що азотні добрива добре працюють, якщо їх вносити саме в таку погоду, тобто навіть якщо немає снігу на полі. Ми зараз внесемо, там у нас прогнозується невеликий сніжок, він його накриє зверху, і в принципі нікуди вона не дінеться. Сонце зараз не таке палюче, так сказати, воно не гріє, і азот, і сама гранула вапняно-аміачна селітра, вона не така, не так боїться сонця. Через це, в принципі, ми можемо вносити це не боючись. Також вапняно-аміачна селітра велику роль відіграє для pH ґрунту. Тому що ми, в принципі, вносимо великі кількості азотні добрива, щоб не підкислювати pH. Він якраз завдяки кальцію, вона кальцій також регулює кислотність ґрунту. Тобто ми завдяки тому, що вносимо великі дози добрив, можемо чуть-чуть підкислювати ґрунт,
щоб його повернути назад на нейтральний показник, ми також завдяки вапняно-аміачній селітрі вирішуємо це питання. Також ми хочемо вам показати сам стан ріпаку, який зараз у нас на полі. Можете бачити, що листя вже трошки повідмирало через морози, через те, що у нас немає снігу на полі. Але, в принципі, це не головне. Головне, щоб у нас сам корінь був здоровий та цілий. І щоб не була пошкоджена. Буває таке, що там у нас є також тут на полі миші, але ми з ними боремося постійно. Щоб не була у нас шийка коренева досить витягнутою. Завдяки розрегуляції ми, в принципі, відрегулювали цей процес, вона у нас втягнулася. І завдяки тому, що прийшли морози, вона втягнулася поступово. А листя, те, що повідмирало, ми весною пройдемо пружинною бороною і витягнемо їх з ґрунту. Зараз більш ближче трошки покажемо вам ріпак. Бачимо також, да, що тут більш уже ближче видно, як вже листя сюди повідмирало, повністю загинуло. Ну, я ж кажу, це нічого страшного. Отак виглядає у нас ріпак. Коренева шийка дуже близько до землі, тобто вона затягнулась. І бачимо, що він наскільки у нас ось додаткові бруньки будуть. І це все буде у нас гілочки. Також, я ж кажу, все саме головне, що він потужний у нас, коренева шийка, як 5 копійочок. Так що перезимує він, я думаю, і без снігу хорошо. Ну, лучше б, звісно, щоб він менше стресував, щоб сніг все-таки був на полі. Ну, ми не можемо заказувати сніг по заказу там. Дуже шкода, але це так. Ну, в принципі, нормальний ріпак. Зараз попрацюємо з азотними добривами і потім далі вам будемо висвітлювати цей ріпак. Це у нас ріпачок біля траси, біля Миколаївської. І тут у нас розташовано також 20 різних гібридів. Тут йдемо діляночка. Так що всім дякую за перегляди, за лайки. Дякую, що ви з нами.